Чому блокчейн раптом потрібен всім? Мерседес, Амазон, Волмарт? Насправді держави та великі корпорації вже змагаються за впровадження технології блокчейн. Тому що є всі підстави казати, що за цим майбутнє. А як воно буде виглядати, одразу розкажемо ми з експертом. Отже, блокчейн і криптовалюти вже допомагають працювати компаніям, в яких великі чи складні ланцюги постачання товарів. А де ще? Вітаю в студії. В мене цілий список галузей, на які впливає блокчейн. І я хочу, щоб ти коротко мені розказав, які переваги там можуть бути. Так, звісно. Що там найперше? Пропоную почати з ланцюгів постачання, бо від їхньої ефективності залежить діяльність багатьох підприємств. Тут як все працює? Є обробка та доставка товарів від виробника до споживача. На практиці це дуже складно реалізовано за рахунок блокчейну на сьогоднішній день, але існує вже багато проєктів, які вирішують цю проблему, зазвичай у більш розвинених країнах. Сподіваюсь, це дійде і до нас. А що із геймінгом? Я знаю, що там теж був фурор. Так, там навіть ціла революція, я б сказав. Питання у тому, що коли ти, наприклад, створюєш ігру будь-яку, усе, що в ігрі, воно зазвичай належить компанії, яка володіє цією грою. Тобто ти, як розробник гри, не маєш права на активи, які кожен день хтось купує. Ті самі танчики, наприклад. Ігри на блокчейні можуть вирішувати цю проблему. Ти, як розробник, можеш отримувати за них активи. Ті самі танчики можуть бути, наприклад, у формі токенів, тому кожен може їх відправляти швидко та прозоро. Окей, охорона здоров'я. Зазвичай медицина є дуже фрагментовною, і головна проблема полягає у тому, що ідентифікація даних, вона є застаріла. Усі ці бази даних, усі ці медкнижки, одна може бути в Києві, інша може бути в Херсоні, і ти можеш забути її, і коли ти прийдеш до іншої медичної установи, то в тебе не буде історії якоїсь однієї, звідкиля лікар може дізнатись про усі твої болячки. Да. Таким чином, я гадаю, блокчейн може вирішити все дуже просто, все може бути оцифровано, вся інформація може бути у єдиній базі даних, і, скоріш за все, ніхто не буде передавати її третій стороні. Я вважаю, що тема, яка цікавить найбільше підприємців, це міжнародні перекази. Тут проблема традиційних банківських переказів, скоріш за все. І блокчейн вирішує цю проблему на сьогоднішній день значно краще. Тарифи, строки, у які ти можеш зробити банківський переказ, вони не є конкурентними у порівнянні з цифровими активами. Тому я можу за декілька секунд відправити тобі криптовалюту, і ти її отримаєш у Аргентині або Китаї, а банківський переказ має бути відправлений і перевірений, що значно більше займає часу. Ти знаєш, я гадаю, що фіатна валюта, звичайно, класична, зараз не може виконувати функцію грошей. В даному випадку засіб платежу або засіб накопичення. Ми ще не озвучували про інтернет речей. Що це? Інтернет речі – це, по суті, такі ж самі цифрові гаджети, які ти можеш використовувати, вони можуть бути побутовані на блокчейні. Наприклад, ти прокидаєшся зранку, твоя смарт-подушка інформує одразу твою кавомашину про те, що вона має зробити тобі каву зранку, як тільки ти прокинувся. Якось так воно і працює. Гаразд. А знаєте, що цікавого? Чи може блокчейн якось допомагати державі? Так. Державні реєстри, кадастри, в принципі, уся ця децентралізація, вона може значно допомогти нам здобути якоїсь незалежності у різних регіонах. Так, вона може і контролювати розподілення бюджетів між різними громадами, регіонами та областями. Це значно додасть прозорості у наші часи. А що скажеш про благодійність? Я чув, що навіть там використовується блокчейн. Гарне запитання. Наприклад, ми у Binance створили свій благодійний фонд Binance Charity і навіть допомагали в Україні під час спалаху карантину у 2020 році. Тому
благодійність дійсно може бути реалізована за рахунок криптовалют. Вона є прозорою, ти одразу розумієш, куди ти переказуєш гроші і можеш побачити, як далі гроші будуть пересуватися. Чи благодійний фонд одразу їх використовує і закуповує необхідні матеріали, чи вони кладуть їх собі у карман. Слухай, а тепер тема, яка мене особисто дуже цікавить. Як технологія блокчейну може вплинути на банківську індустрію та змінити сприйняття грошей? Слухай, мабуть, я не берусь відповідати і точно казати, як це може змінити світ банківський у наступні, можливо, навіть декілька років. Адже усі ці індустрії, про які ми тільки що обговорили, вони вже змінюються за рахунок блокчейну. І я не буду здивований, якщо банківська система повністю буде змінена. Деякі банки ще декілька років назад казали, що блокчейн – це фрод, скам і тому подібне. Сьогодні вони вже патентують свої блокчейн-технології. Дякую, що витримав навантаження з таких питань, а в нас зміна експерта. Тепер поговоримо про нові ризики, бо за приватністю може ховатися кримінальна секретність. Як із цим бути? Звісно, нові можливості породжують нові ризики. І наша компанія перевіряє сотні тисяч транзакцій на день, і ми дійсно бачимо, що анонімну, а точніше псевдоанонімну природу блокчейн-технології нерідко використовують належним чином. Наприклад, для, скажімо, відмивання грошей або фінансування тероризму. І для того, щоб цьому якось запобігати, є регуляції, які розробляються. Наприклад, одним з передових таких регуляторних органів є FATF, так званий FATF, і він випускає свої настанови FATF. Ці настанови FATF описують, як мають бути ліцензовані та зареєстровані постачальники у сфері віртуальних активів, а також доповнюють наявні політики з протидії нелегального, скажімо так, використовування криптовалют. І наразі багато країн вже адаптують ці настанови під свої закони, як, наприклад, Естонія або Великобританія. А як Україна в цьому напрямку себе відчуває? У вересні 2020 року до Верховної Ради України був внесений доопрацьований проєкт закону про віртуальні активи, де криптовалюта описується як нематеріальне благо. Більш того, у цьому законопроєкті майнінг також буде дещо легалізований на території нашої країни. Тобто правильно я розумію, що зараз майнінг не є законною діяльністю на території України? Він, скажімо так, у сірій зоні. Скажи мені, а це не сприяє тому, що контролюючі органи, правоохоронні органи можуть зловживати на цій платформі? Наприклад, забирати у тих, хто займається майнінгом обладнання, а потім не віддавати його або віддавати за те, щоб вони заплатили що-небудь. Ну, звісно, дає... Принаймні мені багато відомо таких практик. Звісно, дає сіра зона, то вона може бути, скажімо так, зоною для спекуляцій. Якщо це ніяк не врегульовано, то може бути таке, що правоохоронні органи можуть трактувати це на свою думку. Але, звісно, вимагати гроші за обладнання, це, мені здається, не є законом, це зовсім не сіра зона. Вимагати гроші – це завжди не є законним. Дякую, що відповів на непрості запитання. Друзі, з вами був освітній серіал про криптовалюти. У нас залишилася одна серія. До зустрічі!